Добрий вечір, шановні українці! Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 25 березня 2022 року. Сьогодні спрацювало два гуманітарних коридори. Всього евакуйовано 7331 людина. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя власним транспортом сьогодні доїхало 2800 людей. Також 4000 маріупольців було централізовано евакуйовано з міста Бердянськ автобусами. Зараз колона автобусів знаходиться на шляху до міста Запоріжжя. До міста Бердянськ було доставлено бензин, і маріупольці знову зможуть безоплатно заправляти свої автівки, щоб доїхати до міста Запоріжжя. Заправка знаходиться на вулиці Мелітопольське шосе 87Б міста Бердянськ. Також для продовження роботи гуманітарних штабів для допомоги маріупольцям у місто Бердянськ було завезено 80 тонн продуктів, медикаментів, предметів першої необхідності, а також мука для того, щоб спекти хліб. Контакти гуманітарних штабів: 3-62-76, 3-52-52, 097-551-59-17, 050-439-75-29. Також для отримання необхідної допомоги маріупольці можуть звертатись за телефонами кол-центру у місто Запоріжжя: 095-220-41-11, 067-220-41-12 і 0800-503-508. З міста Мелітополь до Запоріжжя було евакуйовано 531 людина. Також до міста доставлено гуманітарну допомогу. На завтра ми домовляємось про гуманітарні коридори для Маріуполя та населених пунктів Київської і Луганської областей. Хочу також прокоментувати повідомлення про заплановане відкриття у Ростові-на-Дону Офісу Міжнародного Червоного Хреста. Ми офіційно звернулися до президента цієї організації Пітера Мауера з вимогою отримати від Російської Федерації списки усіх наших громадян, які були примусово депортовані ними з Маріуполя, і забезпечити для них можливість безпечно повернутися в Україну. Про результати розгляду такого звернення проінформую пізніше. А зараз ми знову пережили ще один день. І на ще один день стали ближчими до перемоги. Бережіть себе, будь ласка. Все буде добре. До завтра.